Добрий день! Вітаємо вас на українській передачі «Контакт». Я Оля Штурик. Сьогодні ми довідаємося про надання пенсій німецьким урядом тим, хто був вивезений на примусові роботи до Німеччини під час війни. Також побачимо репортаж студії «Гарт» з київського телебачення і побуваємо в Нью-Йорку. Подивимося, як відбувся український фестиваль Святого Юра в місті Манхеттен. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Відбулося засідання Кабінету міністрів України. Напевне, його головний підсумок такий. Найближчими днями ніякого підвищення цін не буде. Принаймні тих, які ще залежать від волі уряду. Ну а подробиці про перебіг подій на урядовому засіданні від Олександра Кучменка. Помітно стомившись від бурхливих дебатів та емоцій виступаючих, прем'єр-міністр України Леонід Кучма мовив однозначно – ні. Таке рішення приймати не можна. Особисто я його не підпишу. Мова йшла про підготовлений Міністерством праці та Міністерством економіки України проект внесення змін на ціни і тарифи. Ну, а якщо простіше, то у Кабінеті міністрів України вирішувалася доля наших з вами гаманців. І вирішилася поки що на нашу з вами користь. 26 вересня ми матимемо не референдум, а плебісцит. Таке уточнення робить у четвер газета «Демократична Україна» і зазначає, що так воно, можливо, буде справедливіше, бо слово «плеб» за словником означає «широкі кола бідноти». До речі, соціологи сьогодні прогнозують можливі результати голосування. Скористаємося виразом цих широких кіл. Так от, робітнича газета зазначає, що 83% опитаних у ці дні відповіли, що якби ще раз їм довелося вибирати між вільною країною і імперією, то вони вибрали б свободу. Вони зібралися напередодні великого свята нашого народу – річниці проголошення незалежності України. Якраз напередодні у Ризі відкрито посольство України. Учасники зборів висловили сподівання, що його робота сприятиме прискоренню розвитку дружніх відносин між нашими країнами і вирішенню проблем українців у Латвії. А ці проблеми криються насамперед в основах міждержавних відносин і указані у зверненні, яке прийняли учасники зборів до вищого керівництва Латвії і України. Потрібно прийняти поправку до закону про громадянство, про те, щоб вихідці з України, які мешкають тут, могли б при бажанні його отримати. Потрібна міждержавна угода про правову допомогу людям стосовно пенсійного забезпечення, питань спадщини, а людям, які бажають переселитися з Латвії на батьківщину, потрібна державна допомога. Українці Латвії сподіваються, що керівництво України співчуттям розгляне їх проблеми, сприятиме їх вирішенню і в майбутньому захищатиме своїх співвітчизників, які мешкають за межами України. Більшість американців байдужі до питань міжнародної політики. Лише невеликий відсоток мешканців США виявляє інтерес до найважливіших міжнародних подій, скажімо, таких як ситуація у Боснії чи Герцеговині. Головним же чином їхня увага зосереджена на своїх внутрішніх проблемах. Про це свідчить опитування прес-центру видавничої корпорації Times Mirror. От і вирішуйте після цього, чи є комусь у світі до нас справа. Навряд чи. Звичайно, над усе німецьке госте цікавить переселення німців колишнього Радянського Союзу на Україну. Як виявилось, не зовсім все легко йде, тому контакти в Одеській області, а баварці побували в Овідіопольському, Комінтернівському та Іванівському районах, багато що прояснили. Та найбільшою несподіванкою для доктора Глюка була пропозиція голови Благоївського колективного сільськогосподарського підприємства Василя Цепенка про те, що тут вже готові робочі місця для прийому переселенців, оскільки на території господарства на кошти Чорноморського пароплавства споруджується найбільший в країні комплекс по переробці молока і м'яса, і споруджують його німецькі фірми за останнім словом техніки. Ми перебуваємо в стані, коли Німеччина повинна надавати допомогу Україні, і сподіваємось, що скоро Україна вийде на світовий ринок і зможе сама одержувати прибутки і просувати свій розвиток вперед. У Московському районному суді міста Києва завершився процес у кримінальній справі по контрабанді титану. На лаві підсудних опинилися двоє відповідальних працівників спільного українсько-американського підприємства «Patton Metals Impex» – Семенов і Коробка. Їх звинувачено в незаконному вивезенні за межі України високоякісного металу на суму близько 150 мільйонів карбованців у цінах минулого року, а також у підробці документів. Справу розслідувало столичне управління Служби безпеки України. Вина порушників закону доведена повністю. Вирок підсудним відповідно 6,5 та 6 років позбавлення волі з конфіскацією особистого майна. Семенов і Коробка були взяті під варту в залі суду,
а контрабандний метал на сотні мільйонів карбованців надійде у прибуток держави. Відбулось спеціальне спільне засідання Центрального управління і голів обласних організацій Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. У підготовчий період проведення цього засідання на порядку денному було 4 головних питання. Планувалося обговорити стан підготовки до чергового з'їзду «Просвіти», програму діяльності, участь товариства у підготовці і проведенні референдуму та у відзначенні 125-річчя «Просвіти». Але реальне життя внесло свої корективи, і учасники спільного засідання вирішили обговорити перш за все поточну політично-економічну ситуацію в Україні. Другий рік, ви бачите, нашої держави надзвичайно складний. Можливо, навіть вирішальний другий рік. Але що сьогодні там треба робити, аби не дати можливості тим силам, які послідовно воювали проти України, які послідовно все денаціоналізовували. Сьогодні вони фактично хочуть поставити хрест, використовуючи національну економічну ситуацію. Якщо сьогодні ми торкнемося тієї найважливішої проблеми, яка була вчора на обговоренні в Кабінеті міністрів. Тобто, підвищивши в 3 чи в 4, а то й до 5 разів ціни, можна було легко збурити населення. Це параліч транспортний, це страйки чергові, це вимога абсолютно категорична відставки президента. Ви зрозумієте, що передовсім це летить на президента. І ми сьогодні мусимо це тримати в полі зору і про те говорити. До речі, вчора на тому ж самому засіданні Кабінету міністрів України разом з прем'єр-міністром Леонідом Кучмою досить зацікавлено обстоювали ідею соціального захисту людей і голови постійних комісій Верховної Ради України Андрій Печеров, Володимир Пилипчук та Микола Білобродський. Гадаю, що їх настійлива позиція щодо захисту населення від фінансового жебрацтва і допомогла призупинити процес тотального подорожчання. Видається тому цілком зрозумілою і сьогоднішня позиція просвітівців – захищати народ України від непродуманих рішень, воно, погодьтесь, і почесно, і історично. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Відвідайте найважливіші історичні міста України – Київ, Канів, Запоріжжя, Хортицю, Херсон та Одесу – і ви відчуєте усе багатство української історії, ставши учасниками восьмиденного круїзу по Дніпру. Цю подорож пропонує вам швейцарська фірма «Mittelthurgau», яка гарантує найвищий рівень західноєвропейського сервісу, комфорту і медичної опіки. В Канаді і Америці телефонуйте «Колект» 416-465-4669. Прилучіться до нашої групи 7 жовтня на 20-денну подорож, яка включає додаткову екскурсію до Швейцарії. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першунів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує рівно жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайте з усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. The time spent in school are the best years of your life. At school, you develop new friendships, you're exposed to exciting challenges, and you're left with memorable moments. Learn about the past, discover the present, become part of the future of Ukraine. The fun of learning should never stop. Enrich your knowledge. Enroll in one of our Ukrainian schools. For more information, call the Ukrainian Canadian School Board at 968-0844. Українській армії в спадок від союзної дісталась застаріла матеріальна база і здеморалізований дідівщиною особовий склад. Реформа військової освіти мусить зменшити кількість вузів і радикально піднести якість та ефективність освіти.
Та й тут є своя опозиція. І не тільки з боку підстаркувати генералів, близьких до ГКЧП, а й від молодих активістів спілки офіцерів України. Конфлікт набув обрисів справжньої війни. В якому стані зараз знаходиться навчальна база наших військових інститутів, зокрема київських? Треба зазначити, що досить таки в трагічному. Сталося так, якщо ми трохи повернемося до історії, що при створенні Міністерства оборони України не було зроблено чітких підходів до реформування військової освіти. І та концепція, яка була запропонована генералом Прокоф'євим, це була єдина концепція, яка існувала саме на той час. Після того просто почався тиск на керівників військових учбових закладів, і ті люди, ті опоненти, погляди яких не вкладувалися в ці напрямки, були або просто звільнені, або просто усунуті, скажімо так, з посад. Я волів би повернутися саме до матеріальної бази. Що конкретно на сьогодні знищено? Конкретно можна сказати, що майже знищені унікальні тренажери і учбові класи системи вузів протиповітряної оборони, які не мали аналогів в колишньому Радянському Союзі, були зосереджені саме тут, тому що існувало два центри протиповітряної оборони, як ви знаєте, це центр в Києві, як науковий, так і учбовий, і в Калініні, бувшому місті. Реформа привела до того, що унікальні, які малися в єдиному екземплярі штучного виготовлення, були просто викинуті на смітник. А ті переміщення, які відбулися в Харків, зокрема, тих, вони практично або не доїхали, м'яко кажучи, або не підлягають відновленню. То, що прибуло, то прибув вже металобрухт, а не цінні, скажімо так, апаратура. Я думаю, що якщо таке положення буде тривати ще півроку, то військової освіти, система військової освіти, вона буде повністю зруйнована і фактично знищена. Начальник управління військової освіти генерал-майор Прокоф'єв переконаний, військова освіта мусить стати престижною. Перше, це все дуже прибільшено, і не одна комісія це перевіряла. Починаючи злітку цього року, на ці звернення було три комісії таких основних. Перша комісія очолювалась командуючим військ протиповітряної оборони генералом Лопатіним. Друга комісія – генералом Лопатою. І остання комісія, яка працювала в грудні і січні цього року по військово-навчальних закладах, це комісія Верховної Ради з питань оборони і національної безпеки. Очолює її Леміш Віталій Пантелеймонович. Все це не підтвердилось. Під час перевезення, як дивились комісії, нічого не зіпсовано. Так, є деякі стенди, які вже не потрібні, вони зняти. Це такі настінні стенди, вони не грають особистої ролі в навчальному процесі. Чутки про занепад української військової освіти значно перебільшені. Але ми не ставимо останньої крапки. Україні потрібна могутня і мобільна армія. Пам'ятатимемо мудре прислів'я – хто не годує власних вояків, годуватиме чужинських, навіть якщо їх згодом називатимуть визволителями. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. Пустота, самотність, ізоляція. Що робити, коли нема куди йти? Коли немає куди звернутися?
будь ласка, пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Лише одною цеглою ви зможете зупинити цілу ріку сліз. Коли вам треба примістити поза місцевих костей в Торонті, зверніться до готелю Strathcona, який знаходиться в самому центрі міста, лише кілька кроків від Union Station і автобусів на літовище. Поблизу ваші гості знайдуть найголовніші атракції Торонто, як Skydome і CN Tower. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Strathcona – це донокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. Чи ви колись планували поїздку на Україну та не наважились через брак комфорту, обслуги і медичної опіки? Відкиньте свої побоювання, бо швейцарська фірма Mietetrugau пропонує надзвичайну можливість – круїз від Києва до Одеси по Дніпру на чудових кораблях західного дизайну. В Канаді та Америці дзвоніть Collect 416-465-4669. Прилучіться до нашої групи 7 жовтня на 20-денну подорож, яка включає додаткову екскурсію до Швейцарії. Німеччина підписала договір з Україною на 300 мільйонів доларів, щоб виплатити всім українцям, що там працювали перед чи після війни. Але українці в Канаді і в Америці вже довго мають можливість податися на пенсії від європейських урядів. Але багато не подаються, бо думають, що це неможливо. Богдан Копій з Торонто допомагає людям дістати пенсії від інших країн і каже, що це цілком можливо. А то є можливо, бо від 39-го року в Німеччині вони мали систему на пенсію. І вони, як люди стали плачені, то вони не знали, що уряд так само стягав від них гроші на ту пенсію. Наприклад, щоб дістати пенсію від німецького уряду, треба було працювати в Німеччині не менше як 2 роки і 10 років в Канаді або в Америці, або 5 років в Німеччині, якщо ви тут не працювали. Катерина і Іван Петрусяк одержують пенсію від Німеччини, хоч вони ніколи цього не сподівалися. Ніколи ми не думали, щоб ми ще дістали. І я не знаю, якось я ту книжку, той Arbeitsbuch, якось я не знаю, чому я таку пам'ятку затримала. І я тому дуже скоренько дістала. Тебе я вже мала. Я мав папери, знаєте, і там дуже бомбили, бомби кидали тому. Щоночі. Як ми втікали, я забув взяти з собою папери. І я кинув бомбу на той барак, де ми жили. І ми прийшли назад, то вже нічого не було, все попалено. Майже ніхто, наші люди, не мають документів. Бо під час війни то люди або їх спалили, або загубили, або навіть їх не дістали. То 90-95% людей нічого не мають. Але важне мати пам'ять добре. Як люди знають адресу, знають ім'я, де вони працювали, і коли то було, то вони отримують пенсію. То береш 2 роки, щоб ту пенсію отримати, але отримують. Чоловік дістав 8 тисяч близько, без пару долярів. А тепер дають на місяць 154 долари. Також можна податися на Survivor's Benefit і Baby Bonuses. Якби чоловік або жінка померла, то та жива особа може дістати так називаючи Survivor's Benefit. Так само, як в Канаді. То вони можуть з Німеччини дістати той Survivor's Benefit. І то є 60% з тої пенсії, якби та особа би жила. А за кожну особу, так як Baby Bonus, тут в Канаді платиться, то в Німеччині так само платить за ту особу, що народилася в Німеччині. Але платить тільки для мами. Одинокі, що мають труднощі одержувати пенсію, це дивізійники за їхню службу у дивізії. То неможливо. Я вже дивізійникам, я поверх 100 дивізійникам виробив тих формулярів, і ще ніхто не отримав. Бо вони, німці кажуть, що треба мати 5 років в дивізії і в полоні. А наші люди мають 4 місяці за коротко. Це є складна справа, але щоб улешити процес, Копій виробив одну форму, яку виповняють апліканти, а він робить решта. Я беру тут в Канаді, в Америці 200 доларів за аплікацію. Та як я казав, то є 30 формів. Та особа виповнить одну форму для мене. А тоді я присилаю назад готову пачку, що люди тільки мають підписати, відразу висилати буде. Куверти є і все, система є готова. Доколи та особа отримує ту пенсію, я є з ними.
І найкраще, не треба платити податку за цю пенсію. Але якщо це так легко, чому всім, котрим належить ця пенсія, не подаються? Не знаю, чого люди не хочуть ці гроші собі заробити. І то через ті гроші проходять місячно, одноразовна сума є добре, і просто до банку піде. В пекарні «Future Bakery» випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярню, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні «Future Bakery». Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ушани. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. Now more than ever, travelers from around the world are visiting Ukraine, and for them, this book is a must. This easy-to-use guide provides valuable information on trip planning, hotels, restaurants, banks, medical services, and historic sites. Ukraine, a tourist guide. Як ми вам обіцяли в попередніх передачах, сьогодні ми подивимося на репортаж про український фестиваль Святого Юра, який відбувся недавно в Нью-Йорку. Доброю погодою починаються фестивали в метрополії Нью-Йорку. В п'ятницю вечір почався триденний щорічний фестиваль Святого Юрія на 7-й вулиці. Цей наш фестиваль, що ми маємо тут, це вже наш 18-й рік. Він почався був 1976 року, як був Bicentennial Америки. І з нагоди того, що Америка святкувала 200 років народин держави, то ми започаткували на 7-й вулиці цей фестиваль. І рік-річно ми його повторяємо. Фестиваль проводимо в першій мірі, що ми, як українці, в Нью-Йорку існуємо. Ми маємо свою ідентичність. І Богу дякувати, наш фестиваль роздобув дуже широку рекламу. І на телевізії, і щоденники «Нью-Йорк Таймс», і другі місцеві денники часто пишуть про наш фестиваль. Так що ми вже, так би сказати, запустили коріння, що ми є культурна ідентичність відокремлена від інших, і що 7-ма вулиця 3-го тижня травня завжди є призначена, щоб ширити і зберігати нашу культуру. На тому фестивалі ми тільки приймаємо все те, що відноситься до української культури. Чи то є українська кухня, чи то є вироби України, чи мистецькі виставки. І програма наша, то ми запрошуємо наших найкращих талантів, чи то з Америки, з Канади, з України, щоб той спосіб дати американцям змогу бачити, що українська громада в Нью-Йорку, що вона є активна, що вона є культурна, що вона має свою мову, має свою музику, і те все, що, звичайно, будує нашу ідентичність або наші коріння в Нью-Йорку. Через ріку в Брукліні на 5-й вулиці відбувся перший фестивал, спонсорований Школою Святого Духа. Зелені місточок небої, зелені місточок небої. Численна громада прибула на цей фестивал. Всі забавлялися, їли пироги та кобусу. Музика грала, а діти скакали, їздили на коні та на великій гойденці. Ми
очок не болить, не болить, ось у мене білим за тобою. Сьогодні довідаємося про міста Стокгольм і Таллін у нашій подорожевій сторінці, яку підготував нам Михась Лучка. Подорожева сторінка спонсорована фінською авіалінією Finnair. You don't have to go to the Caribbean or Mediterranean to experience the best in cruising. Silja Line, whose deluxe twin ships Silja Serenade and Silja Symphony are Scandinavia's finest, offering passengers short cruises of comparable standards. From Helsinki or Turku, it is a short, luxurious cruise to Stockholm. The voyage from Turku to Stockholm takes about 10 hours. The time may be limited, but it is the only thing Silja Line is short on. We have, first of all, about 1,000 cabins. And we carry a maximum of 2,670 passengers. There are seven shops, seven restaurants, and an abundance of bars and cafes and pubs. And on top of that, we have a health spa and a sauna area in what we call the Roman Caracalla bath. On the evening cruise between Turku and Stockholm, the sail through the unbelievably beautiful archipelago between Finland and Sweden sees thousands of islands, each with their own character. To add to this spectacle is the midnight sun, which dips only momentarily below the horizon. On the promenade, the fun never sets. The quality boutiques, tax-free market, and other shops are all under one roof, avoiding the shop-till-you-drop syndrome common to travelers. The world-renowned Scandinavian smorgasbord, or buffet, tempts guests with culinary delights. Evening on the Silja Serenade and Silja Symphony means sparkling, sophisticated entertainment. The glittery Las Vegas-style Atlantis casino and lounge, with dozens of slot machines, blackjack and roulette tables, provides the entertainment pulse of the ship. Top entertainers from around the world perform on the multi-level stage, on which guests will later dance the night away. In the morning, you can catch the beautiful sunrise and sea breeze as you pull into port in Stockholm. Stockholm has been called the most beautiful city in the world. A city of water, Stockholm is built on 14 islands linked by over 60 bridges. In the heart of the city is the Old Town, founded in 1252, with winding streets and alleyways brimming over with boutiques, galleries, restaurants, and pubs. During the day, Stockholm is a lively, modern commercial center, with people flooding the streets, squares, and parks. An estimated 8 million Swedes and 2 million visitors from abroad come to Stockholm annually. A visit to the Vasa Museum proves to be very worthwhile. The 333-year-old flagship Vasa, pride of the Swedish fleet, has been put on display for tourists after being salvaged from the depths of the Baltic Sea. The statue of King Charles XII tells the long history of Sweden. Sweden, same as Ukraine, was basically always in old times in war with Russia. And when Charles XII, the young king, fought against Peter the Great, Mazepa and the Ukrainian Cossacks joined in with Charles XII, and they fought together, side by side, in Poltava, when they were finally all defeated. The capital of Estonia, Tallinn, situated on the southern shore of the Gulf of Finland, has a wonderfully preserved medieval old town surrounded by thick stone walls. Its famous tower, Tall Herman, and the nearby castle are among many original buildings. The streets are alive with people and children, laughing, playing, and living the independence they achieved from the former Soviet Union on August 20, 1991. The people of Tallinn are eager to engage in conversation with visitors from abroad, and Tallinn is an ever-growing city of tourists. Next week, a look at the cruise ship MS Lavrinenko, which sails from Kyiv to Odessa. Фінська авіалінія Finnair запрошує користуватися щотижневими летами в Україну. А зараз подивіться фінансову сторінку, яку приготував Ігор Гінатович. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Кожний властитель хати мусить мати відповідне забезпечення або асекурацію на свою хату. Існують різні покриття, декотрі конечні, декотрі непотрібні, декотрі надзвичайно дорогі. Ви можете знижити платності на асекурацію наступними способами. В першу чергу, купіть лише забезпечення на потрібну суму. Це включає вартість будинку, особисті речі і кошт перенесення в разі потреби. Інші додаткові забезпечення є дорогі і по більшості непотрібні. По-друге, підвищіть кількість незвертної суми, так званий deductible, щоб знижити кошт забезпечення. Ця сума або deductible
повинна бути найменше 1000 долярів, щоб скористати з менших коштів асекурації. Нижча сума себе не оплачує. По-третє, подбайте, щоб дорогоцінні особисті речі, наприклад, біжутерія, мистецтво, футра, античні речі і тощо, були включені у вашому покриттю. Тримайте знімки і документи вартості у банковій скринці. Далі. В разі потреби асекурація повинна покрити так званий replacement value, а не так званий market value. У випадку страти вам потрібно заступити страту, а не лише одержати знижену ринкову вартість. Щоб заощадити більше грошей, забезпечення проти вогню може покривати лише 80% вартості хати. Помимо цього, у разі вогню майже всі асекураційні фірми заплатять повне відшкодування. В кожному разі провірте це з вашим асекураційним агентом. Далі. Не купуйте забезпечення, рекламоване через телевізор або пошту. Ці форми асекурації не оплачуються. В кінці пам'ятайте, що вживаючи ці стратегії, ви повинні заощаджені гроші складати на інвестиції. Рік за роком ці заощадження виростають на більш поважну суму. До наступного тижня, я Ігор Ігнатович. Найголовніша турбота Української кредитової спілки – ваш фінансовий добробут. У нашій сторінці глядача хочу вам зачитати уривки із деяких листів, котрі надійшли від глядачів України. А це враження, реакція на нашу програму «Контакт», яка транслювалася кілька разів на Україні. І отже, перший лист – це від Шугайло Валентини із міста Сміла Черкаської області. Отже, вона пише: «Добрий день, любі друзі за кордону, такі ж ви українці, як і ми. Нам довго ставили до вас заслони і казали, що ви наші вороги. Які ж обличчя бачу на екрані, усміхнені, відкриті і прості. Говорю я так відверто, без обману. Також знаю, що ми хочемо допомогти як найкраще рідній Україні». І пише: «Щиро дякуємо усім вам за підтримку». А наступний лист – це від Тетяни Антонівни Огненко із Рівненської області. Пише: «Щиро вдячна за передачу, де розповідають про Ірину Сенек, про її важку долю та незламність духу, про її захоплення українською вишивкою, українським національним одягом. Ця пані також хоче отримати цю книжку, тому що підростають у мене дві дівчинки-україночки, які теж люблять вишиванку». Нам дуже приємно, що ми маємо тепер нагоду спілкуватися із нашими глядачами України. І дуже дякуємо всім вам за листи. Також хочемо повідомити, що фірма Famous Players була захоплена великим зацікавленням української громади фільмами з України, які вже 6 тижнів показувалися в Runnymede Theatre в Торонті. І відтепер глядачі St. Catharines та Гамільтону зможуть побачити ці фільми в їхніх околицях. Отже, слідкуйте за дальшими інформаціями про ці фільми пізніше у нашій програмі. А ми зараз повернемося після реклам. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. The cruise liner Gruzia sails proudly under the newly independent Ukrainian flag. The ship's funnel bears the trident, the symbol of Ukrainian independence. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner to sail in North America. We invite you to come aboard and sample some Ukrainian hospitality. The cabins are luxurious. Our chefs prepare 5-star Ukrainian and international cuisine served by friendly Ukrainian waitresses. You can swim in our pool or enjoy yourself sunbathing. Take in the nightly entertainment, viewing a rousing hopak and other traditional Ukrainian dances. Or if you prefer, try Lady Luck in our casino. Or maybe get up and dance yourself. The Gruzia is just returning from the Caribbean, where it spent the winter visiting such exotic places as Cancun, Belize, and Honduras. Come join your friends aboard the Gruzia and treat yourself to a fantasy vacation. Na zdrovya! If you mention the program Contact when making your reservation, you will receive a 5% discount. For more information, call Odessa America at 1-800-221-3254. Ship Registry, Ukraine. Зараз близько 500 старших членів нашої громади потребують постійної опіки.
Українсько-канадський осередок опіки зможе їм допомогти. Завершення проєкту вимагає понад 10 мільйонів доларів. По сьогодні ми маємо лише 5,5. Пожертвуйте на фонд Українсько-канадського осередку опіки. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. You know the difference between a dead skunk in the middle of the road and a dead accordion player in the middle of the road? No. Well, two differences. There's no skid marks in front of the accordion player, and the skunk was probably on his way to a gig. That's Ron Cahoot. In fact, typical Cahoot. Musician, composer, arranger, producer, and founder of Buria. And if there's one thing this multi-talented man always carries with him, along with his charts and instruments, it's a sense of humor. I know you think a lot of ribbing about playing the accordion, but you take it seriously. Or do you? Well, I take the instrument seriously. I mean, it is one of my instruments that I play, the keyboards I write and arrange. But as far as the ribbing, no, I'll joke along. I mean, I'm probably one of the greatest provocators of accordion jokes around. Yeah, I don't take myself seriously. You can't. You just can't. How long have you been doing this? Playing the accordion since I was, 30 years, and been playing professionally for 31 years. So how old were you when you first started playing? 7. I did a gig with my dad's band at the Town and Country restaurant, the Mutual and Gould in Toronto. And then the following week, I did a gig at the Skyline Hotel. At 7 years old, I was a drummer with his band, out doing the gigs. Tell me about your studio. Right now, its studio is in Burlington on a farm. We've built the facility inside of a barn. And it's a wonderful, wonderful atmosphere. We back onto the Niagara Escarpment, to the Bruce Trail, and it's all protected land, and we get everything from wolves to deer. It's really neat. You know, there have been lots of groups come from Ukraine in the last few years. What are your thoughts on this? That's a touchy situation. I think the result of it has been a lot of groups have suffered immeasurably. Canadian and the U.S., the North American recording industry have suffered immeasurably these last few years. Some groups, it's been fatal. I mean, they've dissolved because there's been no work, i.e. the festivals have been hiring, you know, acts from Ukraine. The novelty is there, and as the floodgates opened, and in came the talent. And the unfortunate thing right now is, for those of us that make a living at it, there is no reciprocity. I cannot go there and reap anywhere near the benefits that they do by coming here. And for me to shut down all my businesses, leave my wife and kids at home, and go to Ukraine for 3 weeks to work for nothing, I can't pay my bills that way. So it's a little unfortunate that way. Most of us know you from your work at festivals and at weddings, but you do all kinds of other stuff on the side. Tell me about that. Oh, wow. Well, I guess I've been hired to do some television commercials, radio commercials. I've done a couple of things in some movies for film score work. I've been on other people's recordings. Lisa Del Bello, her song Tangle. I got to work a little bit with Glass Tiger on Thin Red Line. Then, of course, on Ukrainian products, I've been all over the world recording and performing. But in the mainstream, you know, I have my clientele coming to the studio, corporate people, and jingles and stuff like that. I mow lawns, I'll do windows. I'll come over and shampoo your dog. Now, you've played literally hundreds of festivals right across North America. There are those people who believe that festivals are dying. Are you one? I don't think they're on the decline. Well, no, that's not true. Yeah, it's not the reason being, I think, is because of the talent that they're bringing in. They're not trying anything new other than the shows. And there's got to be more to these festivals than just the entertainment. You know, when you take some of these major festivals, they haven't upgraded their grounds. There's nothing for kids. There's nothing to make a family go to a festival for a weekend and want to spend the weekend there. Mm-hmm. You know, they offer you shows, but that's 2 hours or 3 hours out of a day. They spend a lot of money on these shows. They go to great lengths and expense, but that's as far as it goes, and I think it has to go beyond that. Do you have a favorite venue? No, I just love to play. I'm one of the guys that still gets excited about getting a request for Spanish Eyes. I just love to play, that's all there is to it. You know, there's certain songs that I won't play anymore, but yeah, I love to play. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою.
Visit the most historical parts of Ukraine, Kyiv, Kyiv, Zaporizhia, Khortytsia, Kherson, and Odessa. This unusual opportunity to feel Ukrainian history during a 10-day colorful cruise on the Dnipro is presented to you by the Swiss firm Mitotulgau, which guarantees the best levels of Western European service, comfort, management, and medical care. In Canada and the USA, call Collect, 416-465-4669. We invite you to join our special group departure October 7th for a 12-day trip, including a side trip to Switzerland. Ви не мусите жертвувати насолодою життя, коли візьмете моргедж. Новий Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» дозволить вам будувати майбутнє. Без проблеми перебудувати ваш дім. Чи влаштувати заслужений відпочинок? Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» – моргедж за стилем життя. Ви зможете отримати до 20 тисяч доларів на вашу меритуру з вашим моргеджем. В найбільшій українській меблевій крамниці Rochester Furniture ви знайдете широкий вибір традиційних, а також модерних меблів канадського, американського та італійського виробництва. У нас є все потрібне для вашого дому. А якщо врахувати, що наші ціни на меблі є найнижчі по Онтаріо, то без сумніву Rochester Furniture є найкращим вибором. Головна ціль нашої фірми, яка обслуговує українську громаду 40 років, є вічлива та чесна обслуга. Підтримуйте Rochester Furniture, бо ця фірма допомагає усім українським установам. Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь». Я Ігор Слісаренко. А я Михась Лучка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Досить недавно у Канаді перебували восьмеро журналістів з Києва, і декотрі з їхніх репортажів ми показували у нашій програмі «Контакт». Між ними був і Ігор Сісаренко, котрий сьогодні є ведучий молодіжної студії «Гарт» українського телебачення. Сьогодні дізнаємося більше про цю студію, працю Ігоря і його колег. Тобі, Михасю, і твоїм колегам з програми «Контакт», я, як представник програми «Молодіжна студія «Гарт», хотів би запропонувати налагодити такий контакт між вашою програмою і нашою програмою, щоб своєчасно обмінюватися матеріалами, щоб ви дізнавалися більше про життя молоді в Україні, а ми про життя молодої української діаспори на північноамериканському континенті. І так, з того часу виник наш контакт між молодіжними програмами України і Північної Америки «Гарт» і «Молодь». Я працюю тут у телевізійній програмі «Молодіжна студія «Гарт». Дуже приємно, що ти робиш такий матеріал про нас, і дуже приємно відзначити, що ми, коли запізналися тоді восени, тепер продовжуємо нашу співпрацю з вашою програмою «Контакт», обмінюємося матеріалами, хочемо налагодити такий постійний зв'язок, щоб і глядачі України мали уявлення, якою є програма «Контакт», бо ми вже багато матеріалів показували, і ти помітив, що тебе вже люди тут пізнали, тут у Києві. І щоб глядачі, українські глядачі у Північній Америці мали уявлення про нашу програму «Молодіжна студія «Гарт». Я працюю у «Молодіжній студії «Гарт» як журналіст, як репортер, як коментатор, як ведучий. Словом, намагаюся охопити якомога ширше, бо все мені є цікаве. Також я студент, я аспірант, postgraduate student у Київському університеті. Зараз закінчую свою працю з проблем журналістики. А чи бували якісь цікаві моменти у твоїй журналістській діяльності? Ну, зрештою, журналістика сама по собі, ти, мабуть, це відчуваєш, дає можливість багато спілкуватися з людьми. Кожен день відбуваються нові знайомства, цікаві люди, постійно в якомусь оточенні знаходишся. Звичайно, дуже приємно, коли тебе пізнають на вулиці. Не завжди доводиться вислуховувати щось приємне. Ти пам'ятаєш, вчора ми були на Майдані Незалежності і зустріли двох жінок. Одній дуже подобається програма «Молодіжна студія «Гарт», а іншій зовсім не подобається.
подобається. І кожен висловлює свою критичну точку зору. А я мушу прислуховуватися до кожної точки зору, і бо це запорука нашої успішної діяльності. Ну, бувають моменти, зрештою, коли дівчата закохуються, я не знаю, як у тебе, але останнім разом приїхала одна дівчина з заходу України, знайшла мою домашню адресу і 3 дні сиділа під дверима моєї квартири. Я її намагався вмовити, щоб вона їхала додому, але в неї була дуже така чітке завдання. Ну, якщо не одружитися зі мною, то у всякому разі, каже, буду прислужувати і буду робити щось, як хатня господиня, все, що завгодно. Зрештою, таки вдалося умовити, поїхала додому, написала мені лист, ну, начебто все спокійно. Я був присутнім із Ігорем на записуванні одного із його інтерв'ю, а потім він мене запросив до студії, де якраз в цей час монтувалася їхня чергова програма. Працюють у нас загалом тільки молодь. Ну, не дивлячись на мене, тому що я вже ветеран цієї редакції. Робиться вона таким чином. Значить, 20 чи 10 чоловік працює над різними сюжетами чи очерками. Потім їх матеріал ми приносимо сюди, в цю апаратну. Дивимось, який він є, хороший чи поганий, і вже з кращого вибираємо краще. І оці апаратні ми монтуємо вже цей гарт. От бачите, сьогодні ми проглядаємо ваш матеріал. Якщо він нам сподобається, то він піде в ефір. Дай Бог, що він пішов. Гарт. То в першу чергу я хочу просто сказати для канадських телеглядачів і тих, які дивляться вас в інших країнах, гарт – це в першу чергу позиція наша журналістська, я вважаю. Ми жили і живемо, можливо, я не знаю, будемо жити під різною владою, але завжди ми мали свою в серці владу журналістську. Я так працюю з своїми колегами, хлопцями і дівчатами, і так ми вчимося один в одного, тому що інакше просто бути не може. У нас, правда, є журналісти, які завжди міняли погляди свої, були під партійною владою, прийшли зараз демократи, значить вони під владу. Я впевнений, що такі, буде інша влада, вони будуть під іншою. Розумієш, про що я кажу? Тобто мова йде про журналістику чесну, справедливу і принципову. От, щоб вона вважалась дійсно справжньою професією. Оце, якщо коротко, що таке гарт. I see in a walk with people who have relations with our life. And it's very interesting. Я ведуча, постійна ведуча цієї програми. І дуже люблю моменти імпровізації. Програма йде частково в запису, а я працюю в живому ефірі. Я люблю, коли є поруч зі мною співбесідник. Я люблю ці моменти, коли людина є процес думки, народження думки. І я думаю, ви як ведучий мене розумієте особливо. Мені цікаво, коли переді мною людина розкривається як квітка. Народжується думка, висвітлюється її обличчя і з'являються якісь нові нюанси. Я її відкриваю. Це для мене найбільше щастя в телевізії, як такій, і в молодіжній програмі тим більше. Це дозволяє нам не старіти, рости, незважаючи на всі політичні там бурі, пристрасті. Є життя, воно бурхливе, воно цікаве. І я люблю ці моменти народження щоразу, кожного разу по-новому з'являтися в ефірі і відкривати людей для себе і для глядача. Бажаємо усім працівникам молодіжної студії «Гарт» дальших успіхів та надіємося, що співпраця між програмами «Контакт» Торонто-Нью-Йорк і «Гарт» Київ буде розвиватися і міцніти. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка соняшних. Дитяча сторінка соняшних спонсорована українською кредитовою спілкою. Подивіться першу частину мультфільму, як козаки інопланетянам допомагали. Thank you.
Має Сипко Енерджі спільного з балетом. Сипко Енерджі вставляють та обслуговують цілий ряд якісних Lennox-кондиціонерів для вашого дому. Коли на вулиці спека, у вас зручно. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. У Парижі чи на Флориді? В Амстердамі чи у Лондоні? В Венеції чи у Римі? Вас не турбуватимуть фінансові питання, якщо ви маєте кредитову картку «Автоматичний касир» нашої кредитової спілки «Будучність». Бо у будь-яку хвилину вона без жодних ускладнень з'єднає вас із вашою кредитівкою «Торонто» і допоможе полагодити ваші фінансові потреби, щоб ваш відпочинок був справді безтурботним. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Bathurst і 92 Annette. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Клуб українських підприємців і професіоналістів влаштовує зустріч із доктором Богданом Кравченком з України у вівторок 24 серпня в годині 7 вечора в Інституті Святого Володимира при вулиці 620 Спадайна. За дальшими інформаціями дзвоніть на число 925-1256. Суспільна служба організовує прогульку до Ніагара-он-Лейк в середу 25 серпня. За дальшими інформаціями прошу телефонуйте на число 763-4982. Зустріч вечері для фінансової підтримки виборчої кампанії доктора Олеся Кіндія відбудеться в четвер, 26 серпня, в годині 7 вечора у кафеті Future Bakery при вулиці 735 Queen Street West в Торонті. За квитками дзвоніть на телефон 964-6644. Конгрес українців Канади в Торонто запрошує на святкування з нагоди другої річниці проголошення незалежності України в неділю 29 серпня на оселі Київ-Оквіл, в годині 11 ранку – соборний молебень, а в годині 2.30 пополудні – мистецька частина.
У зв'язку із цим святом Конгрес українців Канади, відділ Торонто, також повідомляє, що підприємці, котрі бажають продавати свої товари 29 серпня в Оуквіл, мусять зголоситися до бюро Кук, щоб отримати дозвіл та реєстраційне число. Прошу телефонувати на телефон 762-9427 вже тепер. Собор Успення Пресвятої Богородиці при вулиці Котра в Місисога запрошує парафіян на праздник в неділю 29 серпня. Архієрейська літургія в годині 9:30 ранку, водосвяття в 11 годині, а пікнік, обід та забави для дітей в 12 годині пополудні. Канадський фонд дітям Чорнобиля пошукує двомовного адміністратора з обширним знанням комп'ютерів і досконалою вправністю англійської мови. Прошу зголошуватися до 31 серпня на телефон 532-2223. Світовий чемпіонат у боротьбі, або в так званім реслінг з участю атлетів з України, відбудеться в Торонто від 25 до 28 серпня у Varsity Arena. За деталями дзвоніть на число 495-4165. Український студентський клуб при Торонтському університеті влаштовує так званий Independence Pub у вівторок 24 серпня о годині 8 вечора в клубі Трембіта при вулиці 85 Крісті в Торонто. Коли і де спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Наша сьогоднішня програма завершується. Ми дякуємо вам всім, що провели цю годину разом з нами. А закінчуємо програму виступом танцювального ансамблю «Сизокрилі» із фестивалю Святого Юра в Нью-Йорку. Отже, до побачення від нас усіх.